Мої вітання усім телеглядачам в етері Суспільне Хмельницьке. Підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні теми та події 6 червня. У Хмельницькому провели акцію «Здай кров, рятуй життя». Хто долучився до заходу? Писав доповідь на картонній коробці. Як військовослужбовець Хмельниччини захистив диплом на передовій? 20 бійців однієї з хмельницьких бригад територіальної оборони взяли участь в акції «Здай кров, рятуй життя». Організатор акції Рінат Гадильшин розповів Суспільному. Таким чином хочуть допомогти пораненим військовим та цивільним, яким потрібні кров чи її компоненти. Світлана Поробок розкаже більше про акцію. Бійці Хмельницької бригади тероборони взяли участь в акції «Здай кров, рятуй життя». Кожен здав 450 мл крові, і загалом це 9 літрів, каже заслужений донор України Віктор Ліщенко. За його словами, ніхто з бійців бригади не відмовився стати донором. Акція дуже проста – «Здай кров, врятуй життя». Враховуючи теперішню ситуацію, війну з Росією, ніхто не байдужий, особливо з військових. Тому і підрозділ повністю згодився, 100% здають кров. За його словами, він став донором 18 років, коли був курсантом військового училища, і до своїх 53 років кров здавав близько 720 разів. Для кого, каже, не мало значення. Були малі діти, були чоловіки, жінки, а для воїнів я здавав, я не знаю їх, просто здавав плазму, кров, тромбоцити. Та все ж, каже, деяких людей, яким його кров врятувала життя, знає особисто. Знаю таких, знаю, живі, здорові, дякую, для своєї мами здавав. Почесний донор України Рінат Гадильшин, який організував цю акцію для тероборонівців, сьогодні, каже, здавав кров приблизно 85-й раз. Розповідає, почувається після кожного забору добре. Така ситуація, що треба зараз здавати кров, допомагати нашим пораненим військовослужбовцям. Часть наших військовослужбовців зараз виконує бойові завдання на Донбасі. Ми вирішили добровільно здати кров або допомогти хоч чимось тим, хто знаходиться там. Заступник директора обласного центру служби крові Ярослав Столяр каже, запаси крові та її компонентів є, але й потреба в них наразі велика, особливо на передовій. Чому ми започаткували такі, скажімо так, часті забори крові? Тому що в зв'язку з тим, що ми не тільки забезпечуємо лікувальні заклади, але й забезпечуємо передову. Та, каже, є потреба і в нашому регіоні. Враховуючи, що такий важкий стан зараз і така велика міграція населення, є оперативні втручання, вони теж потребують компоненти крові. Ну і в середньому десь приблизно до 10 чоловік донорів необхідно, щоб так в день забезпечити цей заклад. За його словами, найбільше зараз потрібна кров 3-ї та 4-ї груп з резусом мінус. Її, каже, не вистачає. За словами лікаря, забір крові в центрі проводиться в будні з 8-ї до 14-ї, а в суботу з 9-ї ранку до опівдня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Військовослужбовець, який захистив дипломну роботу на передовій, родом з Хмельниччини. Історію зі захисту опублікував викладач Вінницького національного технічного університету. За вихідні вона розійшлась різними медіаресурсами та набрала кілька сотень тисяч переглядів. Суспільне з'ясувало, 23-річний військовий родом з села Івашківці Новошицької громади. До повномасштабного вторгнення він встиг відслужити строкову службу у Збройних силах України та підписати контракт. Наша кореспондентка Діана Колес побувала в рідному селі військового та поспілкувалася з його рідними та односельцями. Подробиці далі. Військовослужбовець Михайло Копитко, який наразі перебуває на передовій, на інтерв'ю по відеозв'язку не погодився з міркувань безпеки. Його мати Наталія розповідає, перед іспитом син готував доповідь на захист на картонній коробці, яка трапилась під руку. Там ручка знайшлася і ніяких зовсім... Ні зошитів, ні аркушів таких більш-менш. Він розірвав велику картонну коробку і весь свій виступ записав на тій картонній коробці. 2 червня позвонив увечері і на емоціях розказав, що мам, зв'язок був поганий, виліз на якусь установку там, здавав іспит. Рішення сина підписати контракт прийняли нелегко, каже мати. Про контракт він нам говорив уже з рік. Ми відмовляли. І в кінці січня ми здалися. Ми бачили, що ми мусимо його підтримати, бо інакше це його рішення, і він від нього не відступить. Михайло з дитинства любить читати, каже Наталія, і показує книги, які він передав їм перед поїздкою на фронт. Він каже, мам, передам вам посилку. Ми поїхали на нову пошту, і там було кілограмів 15 книжок.
І оце всі кошти, які ми йому надсилали протягом півтора року, що він служив в армії, він їх всі тратив на книжки. Про те, що захистом дипломної з передової Михайло прославився, його мати дізналась із соціальних мереж. Коли читаю коментарі, які пишуть люди, чужі люди, зовсім незнайомі, коли пишуть: дитино, повертайся, живи, коли пишуть, що слава нашим воїнам, ну, пишаюся. Я пишаюся я своєю дитиною, так як пишається кожна мама своєї дитини. Не відмінник, але наполегливий і старанний. Так про Михайла згадує його перша вчителька Ніна Іванівна. Ця наполегливість і старанність залишилася у його характері до сьогоднішнього дня. Також говорить, в школі Михайло був тихим і скромним. Армія додала хлопцю мужності, каже його однокласниця Ілона Чіпак. Дівчина говорить, знала, що однокласник служить, і була здивована кількістю публікацій в мережі. З кожною публікацією гордість переповнювала ще і ще, тому що це однокласник і дуже хороший друг. Чуйна людина, до якої можна завжди прийти, він вислухає, підскаже, допоможе якось, підтримає. В дописі викладач університету написав, що поставив Михайлу четвірку. Його мати Наталія каже, сподівається, що оцінка дійсно заслужена і син на неї вивчив. Діана Колесник, новини на Суспільному, Хмельниччина. 100 чоловік особового складу втратили російські військові за минулу добу. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За їхньою інформацією, станом на 6 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 31 250 російських військових. Втратив противник 1386 танків та 3400 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 690 артилерійських систем та 207 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 211 літаків, 176 гелікоптерів та 125 крилатих ракет. За 103 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 13 кораблів та катерів. Дворові Олімпійські ігри в Хмельницькій громаді. Хто може долучитися та де подивитися? Шпиталь замість випускного. Чому учні однієї шкіл відмовилися від випускного? Десятки тисяч коментарів. Який вірш хмельницької поетеси викликав резонанс у соцмережах? Вперше дворові Олімпійські ігри в Хмельницькому влаштовують вчетверте, проводять у селах, які увійшли до складу Хмельницької громади. Сьогодні Олімпіаду влаштували в Олешинській гімназії Хмельницької територіальної громади. Про це Суспільному розповів директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. За його словами, протягом місяця діти віком до 13 років мають можливість ознайомитися з новими видами спорту. Долучатися до дворових Олімпійських ігор можуть як хмельничани, так і гості нашого міста. Скільки всього планують провести дворових ігор на території Хмельницької тергромади – далі у сюжеті. 12-річна школярка Аліна Апанович вперше бере участь в дворових Олімпійських іграх. Мені подобається пригати в пиріжок і кидати ядро. Я люблю спорт в цілому. Я займалася 5 років танцями. П'ятикласниця Софія Галас пояснює, чому вирішила приєднатися до ігор. Тому що можна розважатися, бігати, займатися спортом. Та, каже школярка, найбільше сподобалася вправа збирати ягоди. Швидше, чим швидше, тим краще. Молодець. Дворові Олімпійські ігри у Олешинській гімназії проводять вперше, розповідає педагогиня-організаторка Лілія Басистюк. Сьогодні взяло участь 45 діток. Це здебільшого 5, 6, 7 клас. Діти, які задіяні в цій розвазі. Спорт – це дійсно здоровий спосіб життя, щоб діти вміли рухатися, бігати, займатися спортом. Це другі дворові Олімпійські ігри, які провели на території Хмельницької тергромади в цьому місяці, каже директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Вже відбулися одні, так як нам не вдалося провести першого числа їх, але будуть відбуватися вони по всій Хмельницькій міській територіальній громаді з кожного понеділок, середа і п'ятниця протягом червня. На липень місяць ми плануємо нове погодження на нові школи. Дворові Олімпійські ігри не є змаганнями, говорить Олексій Янчук. Це більше ознайомлення дітей з видами спорту, тим, чим можна займатися на базі спортивних шкіл і в підліткових клубах міського центру. Якби представлені деякі види спорту, представлена програма дитячої легкої атлетики, там метання спису, такі, наприклад, види, які вони не зможуть познайомитися. Також різноманітні
різноманітні ігри, активності, які діти зможуть спробувати і просто провести якби спортивно і весело час. За словами Олексія Янчука, однією із вимог до проведення ігор було забезпечення учасників укриттям у разі повітряної тривоги. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Замість випускного вечора школярі витратили кошти на продукти харчування та засоби особистої гігієни для поранених бійців. Про це розповіла класна керівниця 9-го Б-класу Волочиської школи номер 5 Ірина Пастух. За її словами, відвідати лікувальний заклад, де проходять реабілітацію поранені бійці, було ініціативою самих учнів. Про те, як пройшла зустріч, про емоції, які отримали і воїни, і випускники, далі у сюжеті Суспільного. Ці обереги, які принесли діти, передам побратимам, каже десантник Роман Баранський. Хлопці, з якими я призивався, 95-та десантно-штурмова бригада міста Житомир, вони зараз знаходяться в стороні Довгенького. Це границя Донецької і Харківської. З наших залишилося 11 чоловік, оце їм передав. Дітям подяка, каже чоловік. Ми їм за це дуже вдячні, це дуже велика підтримка, в тому числі і моральна. Ігор Барбаш отримав поранення на Луганщині в Рубіжному. Такі зустрічі необхідно проводити частіше, говорить чоловік. Такі дійства, як зараз, треба проходити тут майже кожну неділю. Є люди, які можуть переносити то все, а є, які не можуть. Є психологічно, вони губляться. Тиждень проходить лікування після контузії, розповідає Олександр Муляр. Ці випускники – наше майбутнє, яке ми захищаємо, каже воїн. Це підтримка бойового духу всіх, хто тут лежить. Всі, хто був там, вже прощалися з життям. А отут вони відновлюються, і знову мають йти в строй, в бой. І тут їх якби надихають діти. Це їх вибір, але це сильний вибір, це правильний вибір. І я думаю, що якщо вони так зробили, знаєш, у них є серце, і з таким майбутнім ми переможемо. На випускний кожен витратив би не менше 5000 гривень, каже учениця 9-го Б-класу Даніела Комар. Вирішили провести цей день як свято, а допомогти воїнам. Ми почали розмовляти на тему випускного, чи буде проводитися, чи не буде. І якось так хтось предложив якось от поїхати, допомогти, відвідати, побачити це все очима. І получилось так, що ми отримали набагато кращі емоції. Це набагато краще, ніж потратити гроші на ті самі прически, плаття. Це емоції, які неможливо передати. Поїхати в шпиталь до поранених бійців клас вирішив одноголосно, розповідає класна керівниця 9-го Б-класу Волочиської школи номер 5 Ірина Пастух. Навіть не виникло інших думок, просто всі однодумно вирішили витратити дані кошти, які би витратили на зачіски, на макіяж, чи просто би збирали кошти на якісь інші потреби, на госпіталь, поїхати до військових, відвідати і чим змогти, тим допомогти. За словами Ірини Пастух, школярі передали свої вироби пораненим бійцям. Михайло Жилов, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Тисячі репостів і десятки тисяч коментарів зібрав у соціальних мережах вірш поетеси Ксюші Ангел з Хмельницького. Вірш про звірства у Бучі й Гостомелі. Російських окупантів цитують за кордоном. Куплети спеціально чергуються російською і українською мовами. Про це розповіла автор рядків. Чому вірш написано двома мовами? Історія його написання також про саму поетесу. Далі у сюжеті Михайла Жили. Ну як? Не жмут труси Наташі з Бучі? А лівчик Тані, неужель на лес? Ну да, твой муж і Джеки Чана круче. Накрал тебе в Гостомелі колец. А мій своїх дітей давно не бачив. Вже й не впізнала донечка його. Бо в нього є лише одна задача – світ берегти від виродка твого. Писати українською спонукали події на Майдані, розповідає поетеса Ксюша. До цього писала російською. Я довгий період взагалі не писала віршів. А перший вірш в мене був іменно українською мовою до мами. Ненько-ненько, чом ти сива? А спонукали мене до цього труни, які пливли, якийсь момент був, коли ховали дуже багато людей на Майдані. У мене іноді таке відчуття, що мені хтось з неба просто це все диктує, а я лише записую. Тому що деякі вірші, як оцей вірш, він народився не за один день, він народився за 3 дні. Але от він якось так моментами прийшло, записала, прийшло, записала. Рядки цього віршу приміряє кожен до себе, каже Ксюша Ангел. Дуже багато оцих подій,
новин про те, що коїться в нашій країні, саме те, як вони крали дійсно наші труси, нашу біжутерію від дівчат. Мені потім, після того, вже як побачили дівчата вірш, писали наші дівчата «Хто варить мило», і вони саме дійсно кажуть, от ви як про мене написали, тому що там є рядок «Накрал тобі в Гостомілі колец», а вона каже, я саме з Гостомеля, і в мене вся біжутерія пішла, уся, каже. От ви як про мене написали, як відчули. Вірш у перший день почали активно перепощувати, говорять авторка рядків. 8 квітня, 6-го я почала його писати, 8-го я його завершила. І 9-го числа я його виклала на свою сторінку. І його просто багато хто почав вже собі, хтось перепощував, хтось просто текст копіював. Але просто багато хто вже не ставив ні ім'я, ні підпису жодного. Хоча в мене йде іменно з моїм підписом. Перший куплет віршу – звернення до дружини окупанта, говорить поетеса. Другий його куплет присвячений нашим чоловікам, які захищають Україну. За місяць після написання подруга почула вірш за кордоном, каже поетеса. Подруга розповідала історію, вона була в Англії і в оточенні вона почула, як людина читає цей мій вірш. І коли вона сказала, що вона знає автора, просто люди дійсно дивуються. Закінчується вірш рядками, які в реальності чекають на всіх окупантів, говорить Ксюша. У нас у Краматорську на вокзалі ракета в НАТО влучила з людьми. І помирають люди у підвалі від голоду і спраги між пітьми. Як тобі з цим на землі живеться? Як тобі спиться? Маєшся в тоске? Ти ждеш його? І він к тобі вернеться. Ліж грузом 200 в порваному кульке. За словами Ксюші Ангел, до її першої збірки увійшло 100 віршів. Готується її друга збірка. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація. На цю мить більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінці у Фейсбук. Побачимось завтра о 20:00.